Ні. Вітаємо директора Пілігримки від Висок, księdza Павла Трона. И, мои дорогие, еще один спел, и идем вместе. Вітай Бог, дякую, що ти в мене є Бог, дякую, що ми у твоїх Бог, дякую, що ти так вирішив нас, пілігримкою служив, даруй Бог, ти небо для нас освятляєш, і все, чим ти нас насичаєш, тішить журботне серце, лечить рани душі, вітай Бог, дякую, що ти в мене є Бог, дякую, що ми у твоїх Бог, дякую, що ти так вирішив нас, пілігримкою служив, даруй Бог, ти небо для нас освятляєш, і все, чим ти нас насичаєш, тішить журботне серце, лечить рани душі. Я розмовляю зі своїм Богом, так ніби він мій найлепший кореш, найкрутіший чувак, що він змог, ти ніколи вже не повториш. Хтось і вести за нюгами, їх існування не випадково, з лівого боку подводні черти, справа від'їхали калька Ахова. У той момент, коли стратив дух до потреби, каб далі жити. Я як шалений бойовий друг, хотів меню пив розтворити, прибивав цвіками до неба. Ну да, его как отреставрировали, так вообще классно. Да. Когда первый раз ходила, все, конечно, облупленное было страшно.
Ваши экселленции, глубоко уважаемые святари, консекрованные особы, дорогие братья и сестры, дорогая молодь, я сердечно вітаю всіх вас. Я дякую всім, хто пройшов цей шлях до Божої Матері. Пройшов цей шлях у наш час, коли ми ведаємо, що не так просто знайти дорогу до Бога. Коли ми ведаємо, що не так просто жити поводле Божого закону. Коли ми ведаємо, що не так просто заховати Божие право і жити духом Євангелія. Однойче один корабель, воєнний корабель вийшов у море, погода була вельми благая, нічого не було бачно, вельми слабо. І ось матрос, який стояв на кормі, побачив, що на березі світло. Це світло наближається на цей корабель. Він сказав капітану, капітан сказав, поверніться направо. А тут прийшов сигнал, ви поверніться направо. Капітан ще раз сказав, поверніться направо. Знов сигнал, ви поверніться направо. Капітан каже, я капітан воєнного корабля, я вам приказую повернути направо. А тут приходить сигнал, а я береговий сигнал. І капітан зрозумів, що вони несуться на скали, що вони розоб'ються. Дорогі брати і сестри, дорога молодь, ми часто так само знаходимося на узбураному океані нашого часу. І, може, не ведаємо, у який бок пливемо. Але гэтым святлом, які показує нам безпечний шлях нашого життя, з'являється Марія. І ми прийшли сьогодні сюди, до Божої Матері Буцлавської, яка володарить уже більше за 400 років тут, на нашій землі, яка з'являється нашою опікункою, нашою матір'ю, яка веде нас до свого Сина, бо самий короткий шлях до Ісуса – це Марія. Я дякую всім вам, які пройшли цей шлях. Дякую тим, які хотіли со мною разом ровером їхати, які хотіли разом йти со мною тут виходити у Буцлав. Особливо дякую пілігримці сім'їв. Это не моя новая пиуска. Это пилигримы семьи мне подарили. И они сегодня выходили у Буцлав, як на кораблі. Там був так само штурвал. Майте ненависть до зла, горнитесь до добра, любите один одного братнею любовью, опередживайте один одного у ветливости, у рупливости не слабните, духом полымнейте, служите Пану, тешьтесь надеей, в утиску будьте терпливые, у молитве тривалые, у потребах святых берите удел. Дбайте про гостинность. Благословляйте тых, кто переследует вас. Благословляйте, а не проклинайте. І адкуль мне гэта, што маці пана майго прыйшла да мяне. Бо калі голас прывітання твайго загучаў у вушах маіх,
узварухнулася ад радасці дзіцятка ва ўлоні маім. І шчаслівая тая, якая поверила, што сполніцца сказанае ёй панам. У тыя дні сказала Марыя: «Величая душа моя пана, і узрадаваўся дух мой у Богу маім збаўцы. Бо ўзглянуў Бог на пакору сваёй слугі, і цяпер благаслаўляць мяне будуць усе пакаленні. Бо вялікае ўчыніў мне ўсемагутны, а імя яго святое. І міласэрнасць яго з пакалення ў пакаленне над тымі, хто яго баіцца. Показал моц своей правицы, рассеял тых, кто пыхливые сердцем. Кинул могутность трону и возвысил покорность. Добром голодных насытил, а богатых ни с чем отправил. Принял своего слугу Израиля, памятаючи про свою милосердность, як обещал батькам нашим, Аврааму и его потомству навеки. І пробыла Марія у Ельжбети каля 3 месяцев. Ці разумеем, што у кожную хвіліну майго жыцця Бог мяне не кідае. І менавіта таму прыходзім да Божай Маці, якая мне дапамагае гэта зразумець. Яна сама у сваім жыцці адчула гэтую асаблівую прысутнасць у яе, выключную прысутнасць Бога у яе жыцці. І гэтае вандраванне, яно дапамагае нам адчуць гэтую Божую моц, гэтую Божую любоў і дапамагае нам навучыцца з Божай ласкай, Божай дапамогай перамагаць. Не уцікаць ад цяжкасцяў, не пасаваць перад імі, але перамагаць. Семь дзён, 160 километров, 90 человек. Браслав Буцлав! Зайцов Томаша Мика. 8 дзён, 290 километров, 85 человек. Витебск Буцлав! Шатырь дни, 126 километров, 60 человек. На хлебе и воде, а некоторые только на воде. Покаянная пилигримка Минск-Буцлав. Разом с зайцами-кармелитами 3 дни, 63 километра, 202 удельники. Нараш Буцлав! Александром Барыла. 3 дни, 63 километра, 96 удельников. Вилейка Буцлав!
дни, 4 дни, 125 километров, 137 удельников. Жодина Буцлав. Разом з князем Андреєм Сіповичем прийшла сімейна пілігримка руху екіп Нотр-Дам, 180 удельників, і 3 пілігрими прийшли під серцем своїх матір. Вітаємо! Разом з князем Дмитрием Варила 5 дён, 135 километров, 69 удельников. Раков Буцлав. Разом с братами Капуцинами 4 дни, 100 километров, 218 удельников. Молодечно, Буцлав! Человеки на роверах приехала Баранович и Буцлав. Разом с князем Павлом Руцманом 9 дён, 293 километры. 267 удельников у 24 раз. Баранович и Буцлав. У Буцлаві Бог? У моїм серці Бог? Об'ява перша, Барановича стільки енергії, виходить завтра назад, тот, хто так само, хто жадає долучитися, може записатися. Пілігримка, 3 чоловіки, Санкт-Петербург, Буцлав. Вітаємо! Благословление всемогутного Бога, Отца и Сына
і Духа Святого нехай сидя на вас і застанеться назавсёды. Ідіть у спокої Христа. Дякуєм Пану Богу. Ми разом все прославляємо Бога небесного. Ми разом все прославляємо ім'я Ісуса Христа. Ми разом все прославляємо
Давайте попоем. Достоевский! Идет пешком, Адонай на мотив. До серця прийшла тривога, іди одразу до Пана Бога. Тебе утешить і допоможе. Адонай, Адонай, на-на-на-на-на, Адонай, пилигримкам, Адонай, обуцал, Адонай, идет пешком, Адонай, на мотив. Недосяжная вершина умов людских, радуйся, глубиня непроникаемая радуйся, постах радуйся, Господь готов помочь все. Радуйся, зорко праздникует солнце заря. Радуйся, во мне Божьего вдохновения. Радуйся, Бог по тебе обновляется все створение. Радуйся, Бог по себе поклоняемся Творцы.